Доброго раночку, друзі. Прокидайтеся разом з нами. Сьогодні говоримо про День пам'яті та примирення в Україні. 8-9 травня ми вшановуємо тих людей, які боролися проти нацизму. І, як зазначено на сайті Memory.go.ua, Українським інститутом національної пам'яті, цитую, «Ми прагнемо розкрити трагічні роки війни через долі та звитяги чоловіків і жінок, уродженців різних куточків України та світу, які воювали у регулярних арміях або були партизанами, служили у допоміжних формуваннях або на передовій, пройшли всю війну або героїчно загинули в боротьбі». Важливо, що хоч би де перебували ці українці та вихідці з України, вони пліч-о-пліч з іншими народами воювали проти нацизму та дістали високі відзнаки країн, у лавах яких вони служили. Так, і сьогодні ми поговоримо про традицію відзначати 8 та 9 травня як День пам'яті та примирення з доктором історичних наук, завідувачем кафедри історії України Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Віталієм Мосненком. Доброго ранку. Добрий ранок. Пане Віталію, чому саме 8 травня ми відзначаємо як День пам'яті та примирення в Україні? Тут треба, очевидно, трошки пригадати нашим глядачам, що насправді цей день не так давно ми святкуємо чи відзначаємо, швидше так, бо це, мабуть, це таке свято розуміння завершення війни, але свято сумне, тому що ми розуміємо, що ми маємо передовсім вшанувати пам'ять загиблих, вшанувати пам'ять тих людей, які віддали життя під час цієї світової катастрофи великої. Ну і чому 8 або 9? Дивіться, насправді ми маємо справу не просто з різними датами, бо дехто каже, от коли підписувався документ про капітуляцію нацистської Німеччини, то буцімто в Європі тоді було 8 травня, а по московському часу там вже війшло в 9. Насправді це різні традиції. 8 травня – День пам'яті і примирення. Це європейська традиція, яка почала формуватися одразу після завершення війни в Європі, принаймні цієї європейської частини Другої світової війни, і означала справді ідею вшанування загиблих, з одного боку, а з іншого боку – примирення тих народів, які були втягнуті в цю війну з різних сторін. Власне, примирення, в тому числі, і того народу, який асоціюється з агресором, тобто німецьким народом, оскільки все-таки йдеться не про вину народу, а про вину нацистського керівництва, яке було засуджено, відповідно. З іншого боку, совєтська традиція, вона формувалася інакше. І вона фіксувалася до дату 9 травня, і йшлося про День перемоги, День Побєди російської. Причому, дивіться, в нинішніх наших умовах це свято теж трансформоване. Воно означається як День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Тобто ми конкретизуємо, говоримо, про що тут йдеться. Але чому відрізнялася радянська традиція? Вона говорила не про примирення, насправді, а там була фактично дуже потужна ідеологічна складова, яка намагалася нав'язати народом Радянського Союзу, а пізніше і народом світу, ідея про те, що саме Радянський Союз, його керівництво, тобто Компартія, Сталін і тому подібне, вони є творцями перемоги, а не ті народи, які боролися реально з нацизмом. І ця достатньо облудна ідея, до речі, вона залишилася і в нинішній Росії, і при нинішній агресії Російської Федерації проти України. Це один із основних таких ідеологічних міфів, які використовуються проти України. Ну і згадайте, як це використовується, коли зараз от іде ця хвиля поширення цієї імперської ідеології. Згадайте, коли керівництво Росії, в тому числі Путін, ще до початку відвертої агресії казав, що могли перемогти без українців, без України, вся слава є Росії, от російський, так мовити, народ, русський мір і тому подібне. Насправді українці у всіх військах, у всіх збройних силах, безперечно, безперечно. Ми, я думаю, до цього зараз повернемося. Єдиний момент, який треба згадати, навіть от гасло, давайте порівняємо, які от є гасла, те, що ми маємо от європейську традицію, і зараз вже українську традицію, це ніколи знову. Тобто ми не маємо повернутися в цей кошмар війни. Або з іншого боку, пам'ятаємо і перемагаємо, коли йдеться зараз про російську агресію. Що пропонує Росія? Вона пропонує, ми можемо повторити. Ви хочете, щоб це повторилося? Ну, думаю, з нашого боку, мотивація на позитивне життя, на мирне життя. Це, я думаю, ніхто не хоче повторити. Або взагалі блутні гасла «Дійшли до Берліну, дійдемо до Києва». До речі, це в цих окупованих територіях наших це пропонується. Так. Ну і навіть по символіку, дивіться, не випадково, і ми бачимо зараз, використовуємо цю символіку, яка була присутня ще для європейської традиції. Це Перша світова війна. Починаючи з першої, але це потім і
будь-які воїни, в тому числі Друга світова, це є мак, прострелений кулею з плямою цієї від кулі, це є вшанування загиблих. Російська традиція, бо совєтська, до того пропонувала радянські символи, потім з'явився символ так званої георгіївської стрічки, хоча це, власне, імперський символ. І згадайте, що в Україні в умовах російської агресії заборонена ця символіка. І, до речі, багато проросійських, прокремлівських сил намагається її провокативно використовувати. На жаль, я думаю, ми побачимо і в ці дні знову такі провокації. Думаю, нашим громадянам просто треба уникати чи застерігати від цього. З іншого боку, знову таки така ідеологічна конструкція, виникла так званий «безсмертний полк». Тобто це суто ідеологічна річ, коли там буцімто загиблих людей на якихось штахетах портрети носять. Це по-християнськи взагалі це блюзнірство. Загиблих треба не носити, викупувати їх, а вшановувати, як це належить, по-християнським звичаям. Ну, а ця ідея, вона впроваджується, бачите, не тільки в Росії, а намагається в інші країни вкинути. І згадайте, навіть ну, от, буквально нещодавно новини були, що в багатьох країнах пострадянського простору просто офіційно забороняють такі речі. Той же саме навіть Узбекистан, навіть Білорусі частково заборонили в частині областей і тому подібне. Це дуже важливий момент. Тобто ми повинні все-таки показати, що ідея примирення, ідея розуміння, хто винний в цій війні, мабуть, важливіше, ніж чиїсь нові імперські прагнення. І, гаразд, добре, давайте продовжимо. Пане Віталію, хотіла запитати, от чому саме Другу світову війну вважають найзапеклішою, найжорстокішою війною у світі? Ну, по-перше, що вона охопила величезний простор, і майже вся земна куля була охоплена. Там буквально кілька країн, які залишилися нейтральними. У Європі це, наприклад, Швейцарія чи Швеція. Там, чи Іспанія, ну, Іспанія хоча теж була втягнута, але не на своїй території там війна відбувалася. По-друге, величезна кількість людей, які були не тільки втягнуті в війну, вони загинули. І кількість загиблих, вона й досі, по суті, не підрахована науковцями. Ну, є різні цифри, навіть втрати і населення Радянського Союзу, так згадайте, за радянського часу була офіційна цифра про 20 мільйонів. А потім виявляється, що ця цифра вона зростала кілька разів. Ну і зараз десь говорять порядка 48 мільйонів. І то це дуже важко встановити, бо тут не тільки воєнні втрати, це і втрати мирного населення, це загибель в концтаборах і тому подібне. По-друге, під час цієї війни відбулися величезні злочини перед людством. Тобто способи ведення війни, з одного боку, вони стають злочинними, з іншого боку, винищення цивільного населення, причому за якою расовою ознакою, як це робили нацисти, за класовою ознакою і тому подібне, це є злочини проти людства. Ну, мабуть, найбільший злочин – це Голокост, тобто винищення єврейського населення. Ну, принаймні, ті самі Європі нацисти винищили порядка 6 мільйонів єврейського населення. І це, безперечно, найбільша катастрофа людства, яка була до того, ну, і, на щастя, і зараз вона така лишається. Очевидно, завдання людства полягає в тому, щоб пам'ятати про це і справді не допускати. Так, а от які битви стали такими переломним моментом у Другій світовій війні? Можливо, ті, що пов'язані з Черкащиною? Ну, Черкащина пов'язана, дивіться, тут треба розуміти, що, знову таки, от, совєтська традиція намагалась показати, що переможе тільки Радянський Союз. І тому все прив'язувалося, ну, початку від Сталінграда, потім Курська битва офіційно вважалася переломним моментом. Але треба пам'ятати, що в цей час велася війна і в Африці, велася війна з відкриттям Другого фронту в Європі, велася війна на Тихому океані і тому подібне. І тому, коли говорити про переломні моменти, треба згадати, очевидно, і поразку нацистів в африканській кампанії, початок Другого фронту, який фактично змінив ситуацію, це літо 44-го року і тому подібне. Щодо Черкащини, ну, звичайно, ми найбільше знаємо, це є Корсунсько-Шевченківська битва, в західній історіографії називають Черкаською битвою. Крім того, були і інші події, тобто це і форсування Дніпра, де, очевидно, мабуть, більше навіть загиблих наших були воїнів. Це і звільнення Черкас, і потім Уманська-Баташанська операція і тому подібне. Тобто Черкащина, вона насправді опинилася в епіцентрі от цих дуже кривавих подій, воєнних подій, ну, навіть двічі. Тобто один раз, коли йшов наступ нацистських військ, і вони захоплювали, купували ці території. Пізніше, коли сюди прийшла Червона армія і звільняла цю територію від нацистів, відповідно, жертви були і під час тих, і під час тих подій. Ну, і особливо, справді, от ви на самому початку дуже добре згадали, що ми повинні говорити про людей, простих людей, які винесли на собі цей тягар війни. Причому задати не тільки воїнів, це, безперечно, перше значення,
але згадати, що от українці, як воїни, вони воювали не тільки в Червоній армії, вони воювали в арміях союзників, які звільняли Європу. Вони воювали в підпіллі, причому не тільки на території України, але в багатьох країнах Європи, в тому числі, наприклад, там Франція, Бельгія, в тому числі уродженці Черкащини там були. Крім того, ми повинні пам'ятати, що це і воїни Української повстанської армії. Бо знову-таки радянська традиція намагалася нам нав'язати думку, що упівці – це якісь там колаборанти з нацистами і тому подібне. Насправді це не так. В тому числі на території Черкащини існувало націоналістичне підпілля, діли підрозділи УПА, які так само вели боротьбу проти нацистів. Ну, пізніше вони змушені боротися були проти сталінського тоталітарного режиму. Ми маємо згадати і остербайтерів, які були вивезені з території України, в тому числі Черкащини. І це теж дуже така складна доля цих людей. Ми маємо згадати і тих людей, які, наприклад, тут є така категорія, які захищали і боронили євреїв від знищення. Це праведники народів світу, і багато, наприклад, з Черкащини є. Взагалі Україна, якщо подивитися по кількості праведників народів світу, вона займає одну з перших позицій серед всіх народів Європи. І так, по Черкащині теж дуже велика кількість людей. Надактивні були жителі. Безперечно, безперечно. Тобто це говорить про те, що, дивіться, навіть в умовах величезної трагедії людської, все-таки от людські риси у людей зберігалися, більше того, вони найкращим чином виявлялися. Тобто навіть була самопожертва ради збереження інших людей. І це, маємо це пам'ятати, і оця пам'ять наша, вона повинна передовсім консолідувати український народ. От, ми розуміємо, речі, що в нинішніх умовах який досвід з цієї сторінки історії має винести український народ? Ось якраз я почав про це вже говорити. Тобто, справді, пам'ять, вона повинна, по-перше, всіх згадати, побачити всіх людей, які були причетні до цього. Причому згадати, безперечно, тих ветеранів, які є живі на нинішній час, вони потребують уваги не тільки в день 9 травня, вони потребують уваги завжди. І це дуже важливий момент. По-друге, справді, коли ми говоримо про правду цієї війни, показуємо, хто винний в її розв'язуванні, бо знову-таки, ота ідея радянська, що це тільки нацистська Німеччина винна, справді це облудна ідея. Винні обидва тоталітарних режими, і нацистський режим винний, і сталінський режим в цьому винний. І оця ідея розуміння, що тоталітаризм неприпустимий, він якраз спонукає і може бути підставою для таких воєн, має нас застерігати. І дуже небезпечні речі, наприклад, ті ж самі Росії, там дві третини громадян вважають, що Сталін – це є позитивний герой російської історії. Це жахливо просто. Якраз пам'ятаючи про цю війну, ми повинні і для українського громадянства, і для всіх інших говорити, що це якраз має бути запобіжником від повернення до будь-якого тоталітаризму. Ну, а інше ще момент. В нинішніх умовах, коли є агресія Росії, Російської Федерації проти України, то якраз ми повинні, очевидно, пам'ятати і загиблих під час Другої світової війни, і пам'ятати загиблих, на жаль, під час вже цієї війни. І це вшанування наших героїв, це є, очевидно, теж запорука того, що ми маємо це не допустити повторення такого, ну і перемогти, принаймні, цю російську агресію. Як в Черкасах вшановують саме? В Черкасах, до речі, дуже цікавий момент, бо офіційно це стало саме День пам'яті примирення тільки з 2014 року. Ось. Але, що цікаво, були спроби і неофіційно це робити. Причому на початку 90-х років ще представники Народного руху намагалися робити. От ми особисто, я тоді з викладачами, студентами в 12-му році, згадайте, це роки якраз Януковщини були в 13-му році, теж Молодий рух долучався, проводили на пагорбі Слави якраз відзначення День пам'яті і примирення. 23-й. Причому, зверніть увагу, тоді навіть була негативна реакція з боку регіоналів, наприклад, наш ректор регіонал Кузьмінський, він потім робив нагінки на студентів і викладачів, які пішли вшанувати пам'ять загиблих. Це взагалі абсурдна була ситуація. А зараз, дивіться, коли ми маємо на офіційному рівні вшанування саме цього дня, але, бачите, лишається день 9 травня, я думаю, для наших громадян все-таки важливо, ну, це зроблено, щоб поєднати, мабуть, все-таки традицію, яка є, і зробити її справді людиноцентричною, скерувати на вшанування людей і вшанування, ну, от, власне, тої пам'яті і правди про цю війну. Це, очевидно, є основний такий лейтмотив цього дня. Я сподіваюся, що наші громадяни розуміють це і
зрештою, таке розуміння дозволить нам робити ті речі, які важливі в нинішньому житті, розуміти, що нам загрожує в нинішній Україні, і виносити уроки пам'яті цього. Пане Віталію, ми вам дякуємо за детальну розповідь і за таку розмову. Сподіваємося, що такого в нашій історії більше не повториться. І дуже шкода, що зараз ми також маємо захищатися, і багато наших бійців гине на сході України.